Масово хворіють не лише діти, але й вчителі. У школах Франківської громади зростає захворюваність на ГРВІ та COVID-19. Якщо на понеділок цей показник становив 13%, то наразі уже 20%. Ліцей номер 23 найбільший у місті. Нині тут відсутні майже третина учнів і два класи на самоізоляції через коронавірус. Катастрофічно бракує і педагогів. Якщо вчора було 15, то сьогодні додалося ще 3 вчителя. Правда, тільки з цих 18 вчителів і підтверджено ковід має 4 працівника школи. Зараз є певні проблеми якраз з заміною уроків, тому що, наприклад, є у нас 2 вчителя географії, 2 вчителя географії хворі. Це замінити цим предметом надзвичайно важко. Ну інше, якби не було, на сьогодні 18, якщо візьмемо, що там інші працівники, 15 вчителів, які потрібно замінити. Вільних вчителів, звичайно, що немає. І проблема є. Зводимо класи, ну і дехто, можливо, навіть і проводиться так, без вчителя. Така проблема сьогодні не лише в одному ліцеї. Загалом підтверджений діагноз ковід мають 87 працівників шкіл міста. Ситуація, кажуть у профільному департаменті, наразі ще не критична. Однак, яким буде далі навчальний процес, точно прогнозувати не беруться. Єдине, у чому певні, рівень вакцинації нині дає право усім франківським школам працювати навіть в умовах червоної зони. Станом на сьогоднішній день всі працівники закладів освіти міста Івано-Франківська і нашої міської територіальної громади на 100% вакциновані 2 дозами. Тобто, якщо брати ті нормативні документи, які є зараз, то в принципі ми можемо спокійно працювати. Але за тою практикою, яка була десь в попередні роки, тобто, звичайно, дошкільні заклади освіти будуть працювати, початкова школа, перші, четверті класи однозначно будуть працювати. Що стосується 5-11 класів, ну це рішення буде приймати обласна комісія з техногенних ситуацій. На дистанційну форму навчання школа може перейти і якщо захворіє понад 50% персоналу за рішенням педради закладу. Тож у 23-му ліцеї готуються до будь-якого розвитку подій. Школа готова перейти на дистанційне навчання, тому що ми вже проводили навчання у листопаді і 5-11 класи були на дистанційній основі навчання. Сьогодні ми проведемо нараду для вчителів перших, четвертих класів, де роздамо паролі, де роздамо їм логіни, для того, щоб вони увійшли на клас-рум при потребі, наприклад, з понеділка. Бажаємо, щоб було навчання офлайн, так, очне, ну, залежно від ситуації буде. Остаточне рішення щодо форми навчання з понеділка має прийняти комісія ТБНС. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.